попередній наш з'їзд в Отрокові був присвячений Python і взагалі програмуванню. От, а в цьому я так наздоганяю цю тему цікавою такою штукою, на яку я сам натрапив при розробці комп'ютерної гри, і якою хотів поділитися. Це насправді мало бути міні-лекція, я не знаю, чому тут цілих 30 слайдів. От. Це просто лекція про те, як комп'ютер зберігає в пам'яті дійсні числа і обробляє їх, і чому, якщо ви в більшості мов, це C, C++, C#, Python, спробуєте додати 0,1 і 0,5, у вас вийде 0,30 квадрильйонів 4, 100 квадрильйонних. От саме таке число. І ще одне. В деяких інших мовах виходить просто 0,3. Більше того, в деяких з тих, що я перелічив, мов, виходить 0,3, якщо додавати іншим способом. І ми про це якраз поговоримо сьогодні. Чому так стається, чому саме це число, і які проблеми можуть через це виникати. Так, в мене є дуже приблизний план цієї лекції, якого я не буду затримувати. Це просто порядок слайдів приблизний. Спочатку преамбула контексту, якому ми говоримо, тобто дійсно в яких випадках ця помилка виникає, чи це взагалі помилка. Потім ми нагадаємо, я сподіваюся, нагадаємо собі, як комп'ютер зберігає цілі числа. Це достатньо базова тема. Ви маєте її знати. Потім таке більш теоретичне питання з математики. Чому всі дійсні числа точно не помістяться в жоден комп'ютер? Ось. І як це вирішується, це буде, я запроваджу поняття всюди щільної підважини, власне, яким чином можна вирішити цю проблему. Що таке двійково раціональні числа, це також більш теоретична штука. І потім вже до практичного, власне, стандарти, які є для запису дійсних чисел, розкажу, що таке субнормальні числа. Ось, потім я покажу конкретний баг у Майнкрафті, про який у Мета Паркера є відео на 20 хвилин. Тобто баг, який пов'язаний от конкретно з цією штукою. В кінці я ще згадаю, що таке десятково раціональні числа, і тут вже наближусь до теми того, як взагалі виникла ця лекція, і чому я вирішив про це розповідати. Ось, власне, вона виникла більше через десятково раціональні числа і їхні проблеми, обмеження. Преамбула, отже, в якому контексті ми говоримо? Я буду демонстраційні приклади наводити мовою C#. Але це не означає, що ця проблема існує, що обмежується тільки C#. Ну, от, доказ того, що було виведено на заголовок, значить, текст програми і виведення її. Тобто я присвоюю трьом зміни, значення 0,1, 0,2, сума цих двох і виводжу це все на екран. І оце виходить. Але проблема не обмежується однією мовою. Справа в тому, що стандарти обробки дійсних чисел описані в спеціальному стандарті міжнародному ISO, це International Standardization Organization, організація, Всесвітня організація стандартизації, і вона розробляє в тому числі стандарти IEEE, це інститут електроніки, електрики і ще ось так. І це якраз цифрові такі технічні стандарти. І от стандарт IEEE 754, він визначає те, як мають попрацьовувати з дійсні числа. І так, це правий клік. От. І конкретніше я маю на увазі саме IEEE 754/2008, бо це така велика ревізія, коли додали багато в цей стандарт, тому я буду саме про нього говорити про це до останнього актуального версію. Ось. І цей стандарт використовують і в багатьох мовах програмування, і також виробники мікрочипів, тому що в самих процесорах є вже схеми, які спеціально заточені саме на обробку дійсних чисел, причому саме в такому форматі, для прискорення. Ось, тобто це дуже така глобальна проблема. І існує цілий сайт, який прямо ось так називається. І там прямо перелічено мови програмування, вони так всі мови програмування, де вони могли це перевірити, така таблиця є. І в більшості з цих мов дійсно виходить ось таке число. Там деяких ні, але ми якраз сьогодні поговоримо, чому і як це обходиться. Отже, як комп'ютер зберігає цілі числа? Мовчу. В інковому форматі. Так. Ну, це, по суті, так само, як ми їх записуємо на папері. Тільки з основою 2, а не 10. Тобто є у нас система числення, і в неї є основа. В нашій системі числення, до якої ми звикли, є основа 10. Хто скаже,
чим принципово відрізняються числа 2 і 10, коли вони в ролі основи системи числення. Тобто є якась фундаментальна відмінність між цими двома числами. От з усіх натуральних чисел вони такі попадають в дві протилежні категорії. І це стає важливо, коли саме ми говоримо про основу системи числа. Ну, а 2 – це якась булівська система? А не можна спробувати? Ні. Більш фундаментальна річ є. Власне, те, що ти говориш, це трюїзм, тому що в якій би системі числення ти не записала її основу, то вийде 1-0. Ну, звісно, то воно завжди буде першим двоцифровим числом в цій системі. Ось. Ще версії? Ну, може, те одне цифрове, те двоцифрове. Так, що... так, я тільки що це сказав. Такими розумними словами говорити, я не розумію. Ну, щось пов'язано з другими, там... Ні. Це просте число, а це складене. А-а-а! Стоп! Так, а... В сенсі, ми дві також можемо зробити складені. Як? Прості і складені – це не про плюс, це про помножити. Так, 10 – це 2 помножити на 5. Воно розкладається... 1 помножити на 2. 1 – це тривіальний співмножник. 10 розкладається на нетривіальні співмножники. Або інакше не було б тоді простих чисел. Так. Ось. І з цим було пов'язано, хто проходить Гёдель-Шарпах, власне штука, що записати твердження, що А є степенем десятки, було набагато складніше, прям в рази складніше, ніж А є степенем двійки. Ось. А власне, якщо це система числення, то ця основа буде підноситися в стейтинг постійно. Так, і тут я знайшов дуже гарну ілюстрацію. Це якісь індійські студенти прямо просто з картону зробили лічильник, який дуже добре ілюструє, як відбувається запис чисел в двійковій системі, цілих саме. Тобто, бачите, кожен елемент цього лічильника, він перевертається на кожному кроці. І якщо це 0, він просто перевертається. Якщо це 1, то в нього є там планка, якою він перевертає також наступний біт. І якщо наступний був теж одиниця, він відповідно ланцюгом передає це збільшення. Ось, це дуже легкий спосіб запам'ятати, як, власне, працюють натуральні числа в двійковій системі. Тобто ми просто... записуємо, розумієте, що треба було би змінити тут, щоб те саме зробити з десятковою системою. Так, у нас треба було би просто цю коробочку зробити не з двох сторін, а з десятикутником, правильний, і тільки на дев'ятці була б така штука. Тобто, коли цифра доходить до 9, вона перевертається на 0, але наступний розряд так само піднімає. Все те саме, тільки замість 10 2. Ось. Як в кодовому замку. Що? Як в кодовому замку. Ну, в принципі, так, тому що там чисто дев'ятка тягне. Точніше, навіть не в кодовому замку, а в старих приладах лічильник є такі. Є. Як від'ємні ці числа? Просто ще один на самому виявляється без знаку. Я теж так думав. Ні? Ні! What the fuck? Значить, справа в тому, що у нас... Воно назад рухається. Так, так. Ти правильно мислиш. У нас є оператор інкремента, який ми бачили на попередньому слайді. Okay. Так? Ось. Цей оператор інкремента має працювати і для від'ємних чисел теж. Але мінус 5 плюс 1 буде мінус 4, а не мінус 6. Ні, власне, він крутить в той самий бік. Від'ємні цілі числа зберігаються як два доповнення відповідних додатних чисел плюс 1. Це таки два доповнення. Ми беремо число і записуємо всі біти протилежні. Так? Ось. Тобто, оце 13, 1, 1, 0, 1. Так? Тобто, 1, двійки немає, 4, 8. 1 плюс 4 плюс 8 – це є 13. Ось, ми записуємо протилежне до цього числа і додаємо одиничку. У нас виходить 1, 1, 1, 1, 0, 0, 1, 1. Ось це є мінус 13. І в такому разі в нас це те саме, що ми б в десятковій системі замість мінус 1 писали 999, а замість мінус 2 – 998. А як мені розповідати з... А тут посередині є межа 500, розумієш? От, все, що менше 500 – це додатне, все, що більше 500 – це від'ємне. Тобто від'ємне – це просто великі числа. Так, так. Ну, тому що перший біт у нас означає знак. Тобто перший біт дійсно означає знак, але всі інші біти, по суті, інвертовані. Ось. І тоді в нас від'ємні числа йдуть в порядку зростання, а після мінус одиниці йде 0.
Тому що всі одинички ми додаємо один, це прилітається на нулі. О, так, це ми собі нагадали. От, і перший біт, власне, означає знак числа. Нуль додатне або нуль, а один біт є. Так, і тепер ми переходимо більше до теорії математичної. Головна проблема дійсних чисел. Ну, це ти маєш знати. Більше? Так, їх до біса багато. Це головна проблема дійсних чисел. Їх більше, ніж натуральних чисел. Ми вже це неодноразово проходили. Аргумент, діагональний аргумент Кантора, потужність множини R, але вперше. Тобто більше, ніж натуральних чисел, яких LF 0. Що таке натуральне число? Натуральне? Ну це 1, 2, 3 і так далі. Це може різниця в тому, натуральні ти можеш зробити. Це яблука, три гуща, раціональні – це все інше. Це не тільки недробові, це не комплексні, не сюрреальні. Ну ти ж не можеш просувати, ну це завжди але це потужність множини. Значить, у нас є скінченні множини, де ми можемо перерахувати просто кількість елементів. Яблуко, груша, банан. Це множина скільки. Є нескінченні множини. В нескінченних множинах ми не можемо дорахувати до останнього елемента, відповідно ми їх не можемо перерахувати. Але ми можемо зробити що? Ми можемо порівнювати між собою нескінченні множини шляхом намагання зіставити їхні елементи. Наприклад, натуральних чисел є стільки ж, скільки парних чисел. Тому що для кожного натурального числа ми можемо поставити йому у відповідність парне число, яке в два рази більше за нього. Тобто виписати 1, 2, 3 і так далі, виписати 2, 4, 6 і так далі в табличку. Між ними є відповідність. Тобто, незважаючи на те, що парні – це підмножина натуральних, кількість у них однакова, тому що існує така дієкція. Ось. В множини дійсних чисел якраз немає, гарантовано немає такої відповідності. Множина натуральних чисел – це доводиться через діагональний аргумент Кантора, який ми вже розглянули, по-моєму, і в ГЕБІ, і на побудовному всесвіті. Ось. І відповідно, навіть теоретична машина Тюрінга, тобто не практичний комп'ютер, який у нас в стоїть, так, а абстрактна математична машина Тюрінга, яка оперує на стрічках теоретично необмеженої довжини, не може вмістити в пам'яті справжнє дійсне число, навіть одне. Чому? Тому що необмежена стрічка не дорівнює нескінченно. Я тут хочу зауважити, що у визначенні машини Тюрінга часто пропускають один елемент. Значить, що таке машина Тюрінга? Це умовно, так, це абстрактна машинка, яка їздить по стрічці необмеженої довжини, заповненій одиницями і нулями. І в кожен момент часу перебуває в одному зі своїх станів. І з кожного стану має інструкції, дві інструкції, одну на випадок, якщо в поточній клітинці 0, іншу на випадок, якщо в поточній клітинці 1. І ці інструкції місця що? Посунутись вправо, вліво чи залишитись на місці, переписати символ, на якому воно стоїть, чи не переписувати. Ось. Отак це все записується, це множина станів. Це алфавіт, тобто нулі одиниця, те, що може бути на стрічці. Так, сігма – це у нас те, що може бути на початку в стрічці інформації, яка. Дельта – це є відображення, тобто ці от зв'язки між станами. Q0 – це початковий стан, F – це множина кінцевих станів, в яких, ну, типу, якщо машина Тюрінга приходить в один з цих станів, вона каже, все, я закінчила виконання. А ось це B часто забуває. B – це порожній символ. Єдиний символ, який на початку роботи машини Тюрінгу може траплятися на стрічці незвичайну кількість разів. І за індукцією він також в процесі роботи теж може траплятися тільки він може траплятися незвичайну кількість разів. Тобто, B – це нуль, умовно кажучи, так? Вся стрічка на нескінченності заповнена нулями. У нас є якийсь, навіть якщо у нас є якісь вхідні дані, у нас обов'язково є якась межа, після якої будуть всі нулі. До неї у нас можуть бути якісь дані заповнені, після неї будуть всі нулі. Тобто, у нас є лише зліченна кількість машин Тюрінга і лише зліченна кількість станів стрічки. Питання, а там стоїть, що allowed, а не обов'язково буде він стояти? Що? Тобто він може стояти. The only symbol allowed. Окей. Всі інші символи не можуть траплятися в стрічці нескінченно кількість разів. Добре, але от все-таки це значить, що він обов'язково буде там? А стрічка нескінченна. Її треба чимось заповнити. Ну, вона, тобто вона реалізується на практиці зазвичай так, що ну, ми не можемо нескінченну стрічку побудувати. Вона просто добудовується, до неї достиковуються нові сегменти, коли закінчується попередня. Ось.
І от, і це все означає, що у нас машина Тюрінга – це повністю злічений об'єкт. Їх є злічено багато, і вони відображають злічену множину стрічок, злічену множину стрічок. Ось. Тобто у нас не може взагалі машина Тюрінга вибрати, в принципі, один елемент з нескінченної множини. Ось. Це головна проблема дійсних чисел. Тобто, в принципі, якщо б ми хотіли ідеально розглядати цю задачу, у нас не буде. Тепер, як вирішується ця проблема? Серед дійсних чисел можна виділити всюдищільну підмножину А. Що це таке? Всюдищільна підмножина. По-перше, це означає, що це підмножина. Так? А – підмножина дійсних чисел, це частина. І по-друге, це означає, що для кожної пари дійсних чисел X і Y, де Y більше 0, можна знайти такий Y з А нашого, що модуль X мінус Y менше Y. Що це означає? Це означає, що для будь-якої, як завгодно малого Y, як завгодно сильної точності, так? Ми можемо для будь-якого дійсного числа знайти число в А достатньо близьке до цього X. Тобто ми можемо будь-яке число, справжнє, дійсне, необмежено точно наблизити числом з множини А. І виявляється, що така множина А може бути зліченною. Вона може мати потужність телефонові вектори. А множина яких чисел це? Раціональні числа. Як обрати цю підмножину? Перша така здогадка – це множина раціональних чисел, Q. Вона дійсно всебічільна і злічена. Типу, все підходить. Раціональне число – це просто пара з двох цілих чисел. Так, ми ділимо одне ціле число на інше, виходить раціональне. Тримати в пам'яті дійсні числа як раціональні, як дроби – це незручно з багатьох причин. Чому? Раціональні числа повторюються найперше. Одна, друга, дві, четвертих, три, шостих, чотири, восьмих, п'ять, десятих – то це одне і те ж число. Тобто ми потратили багато бітів, ми там по 32 біти на кожне ціле число записали, а в нас зразу дублікатися. Це зразу нам має сигналізувати, що щось не так. У нас якби неефективно використовується множина. І друге, додавання двох раціональних чисел включає множення. Додаємо 2 п'ятих плюс 3 сьомих. Що ми маємо зробити? Ми маємо привести до спільного знаменника, так? Ми маємо домножити тут, у нас виходить отаке, 19.35, потім що перевірити, чи не скоротиться той дріб. Відповідно, ну, не скоротиться, це вже оця проблема. Тобто, якщо він не скоротиться, ну, якщо він міг скоротити, значить це дублікат, а не якби початкова форма цього числа. Ось. Там, правильно каже, не стрімка. Так, на себе. Все одно не скорочує. І, ну, як наслідок цих двох проблем, насправді, те, що у нас виходить малий діапазон допустимих значень. Тобто, припустимо, у нас дійсно 32-бітні цілі числа. Ну, 2 мільярди поділили, ну, типу, 2 мільярди з чимось – це максимальне значення інта. І виявляється, що можна цю множину раціональних чисел ще сильніше звузити, і вона все ще буде всюдищільною в R. Це двійкове раціональне число. І взагалі n раціональні числа, де n натуральне число. Ось. Значить, що таке двійкове раціональні числа? Це числа, раціональні числа, в яких знаменник дорівнює степені двійки. Тобто не a поділити на b, а a поділити на 2 в степені b. Ой, можете бачити так, коли ви це догадались про цю фішку з двійкового раціональним? В яких роках? Я думаю, що десь одночасно з взагалі появою комп'ютера в архітектурі Нейма. От. Приклад, щоб ви краще зрозуміли, що таке двійкове раціональне число. Припустимо, у нас є дійсне число, пі, так? І ми хочемо наблизити його двійкове раціональне. Що ми робимо? У нас є відрізок від трійки до четвірки, так? Оце цілі числа, так? 3-4. Ми його б'ємо посередині, виходить 3,5. Тут у мене є цей алгоритм. Б'ємо нахуй. Дивимося, пі менше, ніж 3,5, зліва. Значить, ми з цих двох половинок лишаємо тільки лів. Далі. Ідемо знову. 3-3,5 відрізок. Тепер б'ємо пополам. Буде 3,1/4. Пів все ще зліва. Значить, беремо лівий відрізок. Б'ємо пополам 3,1/8. Пів вже більше, ніж 3,1/8. Тому беремо правий відрізок. 3,1/8, 3,3/16 виходить. Знову пі справа. 3,1/8, 3,5/32. Тобто ми будемо звужувати постійно, зменшувати в два рази ширину цього відрізка і таким чином наближатись десь до пі. І ми можемо так наблизитись до будь-якого дійсного числа. Ось. Це двійкове раціональне число. Тепер, як записати двійкове раціональне число бітами? Значить, треба записати три речі. Знак, мантису і експоненту.
Ну, знак – це плюс чи мінус, один біт, так? А мантиса експонента – це, власне, ті два числа. А поділити на 2 в степені b. От, дивіться. Знак у нас зелений – плюс або мінус. Оскільки тільки два варіанти, на ньому потрібен один біт. Оце, от, що таке? 1,75, так? Це сигніфіканд або мантис. Я не знаю, правда, як цей термін зварбаризував з англійської. Ось, але я не знайшов, як по-іншому. Ось. І показник степені, от це, власне, експонента. Це масштаб числа. Тобто, скільки разів нам його треба домножити. Чи поділити. Велике воно чи маленьке. Ось. І... Ти казав, звідки цей сигніфікант береться? Що? Звідки цей сигніфікант або мантиса береться? Ну ось же запис числа. 1,75 на 2 в третьому. 2 в третьому це що, 8? 1,75. Ні, в сенсі, звідки? Чому саме це число? Зараз поговоримо. Okay. Ось. Це схоже на десятковий експоненційний запис числа. Це що за число записано? Хто сказав? Авогадро. Так, це число Авогадро. 6, ну, бачите, тут? Так. Тобто, тут так само є оця частина, сигніфікант, і є основа системи числення в степені експонента. Ось. Тільки основа у нас тут буде 2, а не 10. І, до речі, тут ще одна буде особливість. Чому саме двійкова система особлива в порівнянні взагалі з усіма іншими, навіть з тими, що мають просте число. А це трохи пізніше буде. Значить, от тепер це твоє питання, наступний слайд. Власне. В якому діапазоні у нас мають змінюватися мантиса експонента? Тому що ж явно можна кількома способами такими записати одне і те ж число. З експонентою все просто. Якщо нам потрібно масштаб чисел записати від 2 в мінус 10, ну це 2 в мінус 10 – це приблизно 1 тисячна, так? 2 плюс 10 – відповідно 1000. Від 1 тисячної до 1000 ми хочемо записувати числа. То в нас, відповідно, експонента має змінюватися від мінус 10 до плюс 10. Зазвичай записують число від 0 до 20, вже не граються з цим перетворенням від єдних чисел, які я показував раніше, і додають до нього так званий суб-байас. У цьому випадку рівний мінус 10. Тобто, якщо записано 0, значить це мінус 10 степень. Якщо записано 20, значить це плюс 10 степень. Якщо записано там 3, значить це мінус 7 степень. О. Тепер сигніфікант. З ним складніше. Він повинен змінюватись так, щоб серед наших записів чисел не виникало дублікатів. Тобто не можна було одне і те ж число записати двома способами. Тоді ми будемо знати, що ми максимально ефективно використали бітовий простір у нас. От, наприклад, якщо б ми могли записати 3 на 2 в п'ятому, і так само могли записати 6 на 2 в четвертому, так що це 96 приходить, так? Ось, це одне і те ж число. Значить, це дублікат, тому діапазон від 3 до 6 для сигніфіканта завеликий. Ось, і виходить, що правильний діапазон, в якому точно не виникає дублікатів, це що? Це, якщо сигніфікант менший за одиницю. Тобто 0,5 на 2 в такому степені, так? Ми можемо що зробити? Ми можемо понизити степінь на одиничку, і він стане більший за одиницю. Значить, менший за одиницю – це погано. Ось. І якщо він більший за основу системи числення, теж погано, тому що ось тут він був більший за 2, і ми від цього так само творюємо дублікати. Тобто він має бути між одиницею і основою системи числення. В цьому випадку між 1 і 2. Тобто тому там було 1,75 записано. Ось. І тоді у нас не буде дублікату. Тепер бонусний біт. Це прямо такий, таке езотеричне потаємне знання в програмістів. Значить, хороший, тобто нормалізований сигніфікант, так як ми поговорили на попередньому слайді, має лежати між 1 і 2. Причому є таке домовленість, що 1 включно, а основа системи числення виключно. Ось. Це прямо однозначно ідентифікує тоді, як записувати кожне число. Ось, тобто двійковий сигніфікант лежить між одиницею і двійкою. Що це означає? Двійкові дроби можна записувати так само, як десяткові, через крапку. Так? Як ви думаєте, чому дорівнює цей дріб? Як його переписати в десяткову систему, взагалі зрозуміти, що тут записано? Так? Так, це період. Це не період. Це просто три крапки, умовно закінчується число. Так? Як зрозуміти, як в раціональних числах записати це число?
Ну так, дивіться, ось це останній біт перед крапкою, це одиниці. Тобто тут умножує на одиницю. Якби ми сюди йшли, то тут було б наступний біт мав значення 2, так? Ну, тобто домножувався на 2, наступний на 4, на 8, на 16 і так далі. Так? Тобто, якщо ми йдемо вправо, то в нас навпаки, оцей біт означає 1/2, це 1/4, це 1/8 і так далі. Так? Тобто це число дорівнює 1 плюс немає 1/8, плюс 1/16, плюс 1/32. 64-й нова, плюс 128 і так далі. Ось. От. Це, власне, розписано його у раціональному вигляді. І ось це означає, що якщо це число обов'язково у нас між одиницею і двійкою, то старший знак перед крапкою у нас завжди один. Тобто це одна ціла і щось. Від 0,0,0,0 до всіх одиничок. Тобто максимального значення, коли воно там наближається до двійки. Старший біт завжди одиниця. Його можна не записувати. Можна пам'ятати, що він одиниця. І ми таким чином економимо один біт. А наскільки важливо економити один біт? Насправді важливо, тому що цих дійсних чисел у тебе в пам'яті будуть мільйони. І краще мати додатковий біт точності десь в кінці запису, ніж постійно записувати одне і те ж. Ну, в будь-якому разі краще. Ось. І ось це такий... секретне знання, що цей біт не записується, бо він завжди одиниця. Так, стандарт флот 32. Значить, це вже ближче до того, як на практиці це працює. Так? Для 4-байтного 32-бітного дійсного числа стандарт IE754 визначає такий розподіл між цими трьома компонентами, які ми назвали знак матриця і експонента. Знак 1 біт. 8 бітів експоненти, я тут забув вказати, суви у нас завжди будуть в половину діапазону, тобто 8 біт це що? Це 256 можливих значень, значить там сув 127. Тобто, щоб записати число там 1, так, нам тут потрібно мати 1,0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 ,
одиниці. Так? Якщо там буде ближче до нуля, то це буде дуже маленьке число. Якщо там буде ближче до всіх одиничок, то це буде дуже велике число. Ось, 8 бітів експоненти і лишається 23 біти сигніфіканта, хоча насправді їх 24, бо перший ми пам'ятаємо. Значення там насправді виходить від мінус 126 до плюс 126, якось так, але про це я розкажу на одному з наступних складів. Вже тут згадую. Власне, експонента всі нулі, експонента всі одинички, вони використовуються для спеціальних значень. Потім розкажемо, що це означає. Тобто деколи ми записуємо в пам'ять число, але там насправді не число. Ось. Так, що таке субнормальні числа? Оце все ми проговорили. Ми побудували цю модель, і в ній є дірка. Як ви думаєте, де? У цьому 32 позиційному записі, так? Ні, 32 це вже був конкретний стандарт. Ну, повернімося до теоретичної частини, бо ми скільки завгодно бітів можемо видати. У нас дійсно вийшла формально судощільна множина, але в одному місці в неї є дірка. Як ви думаєте, де? Ну. Правильно? Ну, єдине особливе місце на усі дійсних числах. Значить, розглянемо для ілюстрації цієї проблеми мініфлоат. Мініфлоати – це так називаються дійсні числа, в яких менше 16 бітів. До речі, як ви думаєте, скільки мінімально бітів стандарт IEEE дозволяє для запису дійсного числа? Це менше, ніж 32? Менше. 8. Ще менше. 2. Менше. 4. 4 біти достатньо для того, щоб задовольнити стандарт. Тобто вимагає 1 біт на знак, вимагає 2 біти, здається, на сигніфікант і 1 на експонент, як мінімум. Ось, і от можна 4 бітами вже записувати дійсні числа. Тепер такі супермаленькі дійсні числа, вони називаються мініфлоати. Ось, припустимо, у нього 3 біти на експонент, 3 на сигніфікант, найменше експонента мінус 5. Там вийде кривий, але я так для ілюстрації. У нас є 8 дійсних числа, так? Тобто ось тут у нас експонента найменша можливо, тут на 1 більше, на 1 більше і так далі. І от кожен з цих відрізків розділений на 8 чисел, власне, які ми можемо записувати. Чому 8? Бо в нас 3 біти на сигніфікант. Так? Тобто серед оцих позначок вибирає одну сигніфікант, а діапазон вибирає експонента. Так? Бачите, що в нас виходить? Відстань від нуля
до найменшого дійсно числа додатного, яке ми можемо представити, набагато більша, ніж відстань від нього до наступного дійсного числа. Так? Тобто у нас насправді крок, якби роздільна здатність цього числа дуже точна тут, але між нулем і найменшим додатним дійсним числом у нас є така прірва довжиною в цілий проліт експонента. Ось. І насправді це погано. Тому що у нас в цьому місці потім будуть аномалії, там ділення буде погано працювати, оце все. Тому придумали також зробити сюди, внести поправку і створити так звані субнормальні числа. Значить, ця зона – це зона субнормальних чисел. І щоб її заповнити, можна просто взяти останній відрізок і розтягнути його так, щоб він рівномірно зайняв цей відрізок. В два рази розтягнути його до нуля. І ось ці числа з найменшою можливою експонентою, по суті, це і є субнормальні числа. Настільки маленькі, що там порушується трошки оця закономірність. Тобто ми беремо найменший діапазон 2 мінус 5 на 2 мінус 4 і розтягуємо ці 8 чисел рівномірно так, щоб вони заповнили цей відрізок. Бачите, як тепер виходить? Тепер у нас аж до 2 в мінус 3 всюди однакові кроки. І оцей крок, до речі, цей найменший крок, найменша можлива різниця додатна, так, між двома дійсними числами. Він називається епсилон. Це точність дійсного числа. Ось. І тут вже рівномірно заповнений цей відрізок. Це субнормальні числа. Оце вже нормальні. Хоча тут крок такий самий, але ти вже експонента на один більше. Ось. А це субнормальні числа. І це якраз отой єдиний випадок, коли ми в цьому місці можемо не змінювати експонента, ми якраз в цьому місці можемо вважати, що перший від цих сигніфікант до 0, а не одиниця. Просто за рахунок того, що ми знаємо, що там написаний ця експонента найменша можлива. Ось. Це про субнормальні числа було. Тепер спеціальні значення. Так. Тобто експонента всі нулі, тобто найменше можливе значення експонента, вона використовується для запису субнормальних чисел і нуля. Нуль – це теж субнормальне число, його теж не можна було записати в тій старій системі. А коли ми розтягнули це все, то в нас, власне, найперше з тих чисел якраз попало на нулі. Побічний ефект, до речі, цього, що по-різному записується плюс нуль і мінус нуль, тому що в цього числа залишився біт знаку. Це не грає майже ніякої ролі, хоча в деяких обчисленнях, які в кількох випадках, які можна перерахувати на пальцях однієї руки декана математичного факультету, вам знадобиться це розрізнення, коли ви будете писати якусь серйозну програму з обчисленнями. Ось, але насправді все нормально, це одне і те ж число. Плюс 0 і мінус 0. Ось, просто в пам'яті так записується. Ось, тобто оця експонента використовується для запису цих дуже маленьких, субнормальних чисел, а експонента всі одинички для запису інших спеціальних значень. В тому числі плюс нескінченність і мінус нескінченність, якщо треба записати, що там нескінченність. Так? І також спеціальне значення нан або нота number, не число. Ми записуємо в дійсне число, якщо там, наприклад, було ділення там, одиниці поділити на нуль, ми будемо записувати плюс нескінченність. Тобто ми ще, отут, до речі, якраз грає знак, грає роль, тому що якщо ми плюс 1 на плюс 0 поділили, нас вийде плюс нескінченність. Якщо плюс 1 на мінус 0, то мінус нескінченність. Ось. А якщо там була взагалі невалідна операція, тобто 0 поділити на 0, тоді ми туди записуємо нам. Ми не знаємо, яке тут число, тут не число. Ось. І, власне, для цього використовується ця експонента, найбільше можливе значення експонента. Ось. А всі інші працюють як звичайний діапазон, так як ми найбільше розглянули. Ось, так, тут я згадую, що ця система розрізняє плюс 0, якраз цей випадок. І в системі, коли ми працюємо вже з конкретною імплементацією цих дійсних чисел, це значення епсилон, найменший крок, воно обов'язково збережене як константа. Тобто ми можемо подивитись, перевірити, дізнатися, яка у нас максимальна точність цього числа. Так, то все ж таки, чому саме 30 квадрильйонів 4 100-квадрильйони? Значить, дивіться, знову в теорії, в десятковій системі можна з кінченною кількістю цифр після коми записати тільки такі раціональні числа, в яких знаменник складений лише з множників 2 і 5. Тут якраз у нас вилазить те, що у нас складене число в основі системи числення. Так? 2 в степені А помножити на 5 в степені Б. Тобто, наприклад, 3 п'ятих – це 0,6. Нам вистачило однієї цифри після коми, щоб це записати. А от, наприклад, 1 третя – це 0, крапка і нескінченна кількість трійок. Чому? Тому що знаменник 3.
не складається з множників 2 і 5. Ось, тут нам потрібен період. Кожне раціональне число можна записати за допомогою періоду, але скінченно записати не вийде. Те саме справедливо для двійкової системи. Тобто, у ній, оцим способом, який я показував, 1.0 і так далі, можна записати тільки такі раціональні числа, яких знаменник є степенем двійки. Тобто, двійково-раціональне. Ось. І числа, які винесені в заголовок нашої лекції, 0,1 і 0,2, це 1/10 і 1/5. Вони не двійково-раціональні. Вони не записуються як скінченний дріб двійково-раціональних чинів. Ось. 0,1 в двійковій системі записується ось так. А 0,2 це рівно в 2 рази більше, тому ми просто зсуваємо це на одну позицію. Ось. Бачите, паттерн. 0, 1, 1. Це паттерн. До речі, у стандарті Floor 32 це додавання працює правильно. Значить, ця штука виникає тільки у Floor 64. Тобто, здавалось би, у нас тут більше бітів для запису числа, воно має бути точніше. А помилка виникає саме тут. А у Floor 32 все правильно, ось доказ. Типу, та сама програма, тільки я тут використовую числа з приміткою F, це означає float. Float 64, всі, що піде, називається double. Ось, і у мене немає помилки. 0,1, 0,2, 0,3. Ось. Чому це так виникає? Нібито більша кількість бітів float 64, ніж float 32, а у float 32 цієї проблеми нема. Ось. Чому? Зараз побачимо чому. Побачимо. Дивіться, я тут виписав оце бітові, власне, двійкові розкладення всіх чисел, які у нас тут трапляються. Ось це стандарт Float 64, тут 11 бітів на експоненту і решта сигніфіканту. Ось, а тут Float 32, тут 8 бітів. Тобто, дивіться, що у нас виходить в кінці. Якщо ви подивитеся сюди в кінець, отут паттерн трошки порушується. Тобто тут сюди період йде 0,0,1,1, 0,0,1,1 і так далі. А тут 0,0,1,1, 0,1,0. Що тут трапилось? Збився. Тут трапилось заокруження. Якщо ми пишемо 2 третіх наближено в десятковій системі, ми пишемо 0,667, а не 666. Тому що воно ближче туди, ніж туди. Те саме відбулося тут. В двійковій системі заокруглення буває тільки з одинички. Одиничка – це половина, якби наступного біта. Половина – це вже вгору. Тобто в нас мало би бути тут 0, 0, 1, 1 і так далі щось. Так? Одиничку цю ми маємо забрати звідти. Ну, типу, вона обріжеться. Тому ми її переносимо сюди. Ми, по суті, сюди додаємо одиничку. Там відбувається переповнення розряду. Бо там вже є одиничка. Так? І вона скаче сюди. І тому тут порушується паттерн. Так, в двійковій системі заокруглення одиниці відбувається вгору, тому що це як 0,5. Так. Різниця між двома нашими стандартами в тому, де обрізається число. Так? Якщо ми отут обрізали це число, цей період, так? Заокруглення буде вгору і відбувається переповнення одного розряду. Тут теж заокруглення вгору, флот 32, але переповнення не відбувається. Тобто, по суті, я повернусь ще на секунду на попередній слайд, по суті, у нас тут відбулося 3 заокруглення і всі 3 вгору. Через це у нас накопичився зайвий біт, по суті, в цьому числі. Ось. А тут у нас вони склались. Бачите? Тобто я їх сунув так, щоб можна було в стовпчик додавати, ну, тому що оскільки це число рівно на 1 експоненти більше, так, то його просто треба сунути вліво відносно того. Ну, так само, як ви в стовпчик додаєте числа, якщо б вони в 10 разів воно було більше, так, ви множите, наприклад, і там ці додавання. Ось. І тут ці біти заокруглення склалися в один, а там не склалися. Ось. І у Floor 32 така сама проблема виникає просто в іншому місці. 0,3 плюс 0,6 буде 0,9004. Тобто абсолютно ідентична проблема, тому що у нього виникає таке саме заокруглення занадто велике вгору, так, просто в іншому місці. Просто якщо сунути ці всі біти в інше місце.
О, так. До речі, чому саме 0011 паттерн? Це дуже просто. Це період дроби 1/5 в ліковій системі. Дивіться. Як порахувати взагалі, якщо у вас є період, періодичний запис, як це перевести в раціоналі? Так, ви пишете в чисельник оцей період один раз, а в знаменнику ви пишете максимально можливе число в цій системі числення з такої самої кількості цифр, як цей період. Так, тобто, якби це було в десятковій, як визначити, що таке там 0,35 в періоді? Так, ви пишете 35 поділити на 99. 35,99. Ось, так само тут. 0,011 поділити на 1,1,1,1. Чисельнику 3, в знаменнику 15. Це 1/5. Ось. І, власне, з 1/5 вже можна отримати всі наші 0,1, 0,3 і 9 просто домноженням на ціле або півціле число. Ось. Звідси, тому такий період сам. Ось. Так. Причина помилки в накладанні за округою. Отут я цікаву таку штуку зробив. Я взяв, розклав флот 64 цей в біти і нарощував сигніфікант по одному біту, тобто мінімальним можливим кроком. Ось. І серед цих чисел існує таке, яке виводиться як рівно 0,3. Тобто воно не рівно до рівня 0,3, але система саме заокруглює. Але ми в нього не попали, ми попали в наступне, через оці заокруглення трьох бітів. Так. Тож, які бувають формати чисел? Значить, буває флот 16 в IEEE-754 визначається, там один від знака 5 бітів експоненти, 10 бітів сигніфікантне, це дуже маленьке дійсне число. Флот 32 стандартне, 1823, і флот 64 це 1152 біти сигніфікантне, і це вже дуже точне число, яке таке стандартно використовується в C-Sharp. Мініфлоати, як я вже казав, менше 16 бітів усього. І бувають числа підвищені навпаки точності, там 128 і навіть 256 бітів буває. Ось. Флот 32 вважається стандартним, тому в деяких мовах, зокрема в C-Sharp, він називається single, тобто число одинарної точності. А 16 і 64 відповідно half і double. Ось. Тому, власне, в C-Sharp такий основний варіант дійсного числа називається double. До речі, мініфлоати теж активно використовуються. Коли у нас є нейромережа, її треба швидко порахувати, і там багато дійсних чисел, і нам не дуже важлива точність, то деколи використовуються оці мініфлоати аж до 4 бітів, і тоді їх можна прям багато за одну операцію регістра робити. Це суто для прискорення, тобто використовуються навіть вони. Ось. Ну, тому що, наприклад, стандарт HALP, оцей маленький, він в C-Sharp є, його додали, але йому навіть не додали арифметичних операцій, їх не можна додавати і множити ці числа, тому що його додали тільки для сумісності, тільки для того, щоб повністю виконати стандарти IEEE-754. Ось. Так, тепер про баг в Майнкрафті. До чого це все призводить? У грі Майнкрафт, яку ви можете знати, світ поділений на кубики вокселі, тобто такі блоки, кожен з яких заповнений там або землею, або якоюсь речовиною, або це повітря. А ще там можна впасти з висоти і розбитися. Тобто існує пошкодження від падіння. А ще, якщо падати не самому, а разом з човном, тобто збудувати човен, сісти в нього і падати, то не розбиваєшся. Це не баг, це фіча. Тобто човен спроєктований так, щоб приймати на себе удар від пошкодження від падіння. А човен розбивається? Ні, він теж. Це напевно для водоспадів проблем. Ну, я не знаю, для чого конкретно це зроблено, але це фіча така. Це так задумано. А ще, якщо падати з човном з певної кількості кубиків висоти, ну, тобто висота завжди міряється цілим числом кубиків, блоків, то все-таки розбиваєшся. І ось це вже баг, який не можуть виправити з 2017 року. Він висить багатьох досі. Ось, які висоти прокляті? 12 кубиків, 13, 49, 51, 111, 114, 198, 202, 310, 315. Чому саме такі числа? Звісно, що це зацікавило Мета Паркера з Stand-Up Math. Він зробив про це розслідування. Ось. Значить, є таке відео. Я дуже коротко зараз його перекажу. Цей баг проростає з двох речей, одної математичної, а комп'ютерної. Власне, це трикутні числа і заокруглення дійсних чисел у комп'ютері. Ось. Трикутні числа це, як це сказати, числа, які виражають кількість клітинок в
цілочисельному клітинковому типу. Ну, тобто 1, 1 плюс 2, 1 плюс 2 плюс 3, 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 і так далі. Це називається таке ключ. Ось. Так. Короткий переказ розслідування мета, щоб нам не довелося 20 хвилин дивитися це відео. Час у Майнкрафті, як і простір, поділений тільки не на блоки, а на тіки. Взагалі, тік — це, якби, в розробці ігор, це є часовий зріз гри, так? Тобто, кожного тіка, там, наприклад, здається, там 1/20 секунди в Майнкрафті тік триває, кожного тіка система опрацьовує, там, ну, кожен ігровий об'єкт, по суті, просуває його на один тік. Прискорення вільного падіння, яке у нас дорівнює 9,71 метра на секунду квадратно, тобто що це таке, це на скільки метрів на секунду ми прискорюємося за одну секунду, в Майнкрафті дорівнює 0,4 блока на квадратний тік, тому що простір у нас вимірюється в блоках, а час в тіках. Ось, тобто за один тік ми прискорюємось на 0,4 блока на тік. Число 0,4 – це 1/25. Це знову недвійкове раціональне число. Воно записується в пам'яті приблизно. Там виходить 0,3999. Насправді. За певну кількість тіків накопичується відстань падіння, яка мала би бути цілим числом блоків. Тобто, дивіться, за перший тік ми не впадемо ще взагалі нікуди, у нас просто зросте швидкість до 0,04. За другий ми впадемо на 0,04, швидкість зросте до 0,08. За третій тік ми впадемо, вже впали на 0,04, ще впадемо на 0,08, швидкість зросте до 0,12 і так далі. Отут у нас виникають трикутні числа. Ось. І деякі з цих трикутних чисел будуть ділитися на 25, а значить, коли ми їх помножимо на 0,04 на 25, так, ну, 1/25, так, вийде ціле число. Тобто ми впали на цілу кількість блоків. І тоді ми беремо рухання. Так. І в Майнкрафті є не одна, а дві системи, які перевіряють, чи ти вже приземлився. Тому що одна рахує лише булівське значення, ти приземлився, ти стоїш на поверхні твердій, чи ти не стоїш. А інша система перевіряє твій стан. Це більш загальна зміна, в якій є ти в повітрі, на землі, на воді, чи де взагалі. Ось. І ці дві системи працюють по-різному. Тому що та система, яка перевіряє, чи ти приземлився вже, вона перевіряє точно твою висоту порівнює з висотою найближчого блока. А та друга система, яка стан перевіряє, вона перевіряє з коридором 0,001 блока. Тому що може бути таке, що там ти трошки неправильно позиціонований, і відповідно вона би тоді неправильно тебе визначала. Ось. І виявляється, що та точна система, каже, у тебе ж не 12 блоків, у тебе 11,999. А та система каже, ні, все нормально, ну, типу, ти там за менше, ніж за 1/1000 блока від землі. Ось, і саме через це виникає цей баг. І одна тебе вбиває, а друга ні. Тобто, чому справиться на одну? Не так. Вони є певний порядок спрацювання коду. Ось, тобто, човен вже думає, що вже все окей, ти вже приземлився, і тут прилітає демедж від пошкодження. Так, висновки щодо двійкових чисел. Так, це вже практичні поради. А якщо змінити прискорення падіння? Все полетить, я напевно. Так, є такий анекдот. Про те, що чому у вас граната при піданні в воду спливає. Тому що у нас у води густина як у ртуті. Чому у вас у води густина як у ртуті? Тому що інакше в ній щось там інше топилось, так? І так розкопують, і виявилось, що там якийсь зовсім дурний баг, вирішили просто пофіксити, помінявши константу. Ось. Тобто, практичні поради. Що ми маємо робити, щоб не натрапляти на такі проблеми? По-перше, ми ніколи не ставимо знак подвійний дорівнює між двома дійсними числами. Тобто, дійсні числа ми ніколи не порівнюємо точно. Ми не перевіряємо, чи А дорівнює 3/40. Ми перевіряємо з точністю якось, чи потрапляє число в діапазон. Наприклад, модуль А мінус, це наше значення, менше за якийсь епсилон. Причому бажано, що це не той епсилон буде, який у нас в дійсному числі, бо це вже завелика точність. Воно там вже система не розрізняється, це буде те саме, що ми так напишемо. Це має бути якийсь наш епсилон, там, 10 тисяч.
не покладаємося на останній малозначущий бітик числа. Там в кінці обов'язково буде якийсь шум, який нам нерелевантний. При виведенні на екран ми маємо заокруглювати число форматувальними засобами, наприклад, ось в JavaScript так, в C# так. У нас це називається фіксований запис числа. Це означає, що в нас воно завжди залишає рівно два знаки після коми, навіть якщо це нулі. Якщо там ціле число, то буде там крапка номер. Це фіксер формат. Існують ще інші формати, існують такі, які з'їдають нулі. Ну, це вже конкретні мови під конкретну потребу треба буде дивитися. Так, а тепер про десяткові числа. Значить, це я вам все розказав, але здавна в банках працювали не тільки програмісти. Працювали бухгалтери, які не розуміють, що таке двійкове раціональне число, як з ним працювати. І перед ними стоїть задача, дуже часто, звірки якихось двох розрахунків, яких двох паралельних дублюючих системах відбулися, і їм треба точно знати, яке там число записане. А вони не вміють в двійковій системі писати, а тільки десяткові вміють. І для цього розробили, по суті, під цю конкретну потребу, розробили конкретно десяткове раціональне число. Ось, щоб люди в банках точно знали, скільки центів чи копійок є на рахунку клієнта. Значить, що таке десяткове раціональне число? Це все те саме, тільки з основою 10, а не 2. У нього немає бонусного біта збереженого, тому що сертифікант вже може бути від 1 до 10 виключно. Відповідно, ми не знаємо, який він, відповідно, ми маємо його повністю записати. Ось. І ці числа завжди мають точне представлення кожного десяткового дробу до якоїсь межі точності. Тобто, якщо ви запишете 0,1 в десятковій системі, то це буде точне значення. Ось. В цьому їхня відмінність. І, до речі, я трошки неправильно вам сказав, коли на Python розповідав про SQL, що нібито немає якогось стандарту двійкових раціональних, а десяткових раціональних є, і там детерміністична поведінка, там ні. Насправді поведінка детерміністична і там. Тільки тут вона більш інтуїтивна. Ось. І цей тип чисел, decimal, тобто, власне, з основою 10-2, він спеціалізований, він використовується саме для розрахунку грошей. Ось. І, по суті, це те саме, що ви би, ну, це навіть є такий один з варіантів тут цієї проблеми, ви можете записувати ціну не в гривнях, а в копійках, і при виведенні ділити на 100 завжди. Тобто ви можете записувати, що 5 гривень 10 копійок, а 510 копійок, і це ціле число зберігати. І тоді у вас не буде виникати ця проблема, і, по суті, децимал це і реалізує, у вас є якесь величезне ціле число поділене на 10 в якомусь степені, на 10 мільярдів, так? І у вас, ви просто знаєте, що там перші 10 знаків його, вони після коми мають рахуватися. О! Власне, подібний ефект. І тепер головна мораль про те, що децимал потрібен не всюди. Він розроблений під конкретно цю потребу, і не потрібно його використовувати там, де немає такої потреби. То якщо ви пишете якийсь банкінг, якусь систему грошових транзакцій, тоді там виправлено йдеться. Практично в усіх інших випадках, де не йдеться про банківську систему гроші, його не треба. Значить, в чому проблема була в грі, яку я розробляю? Значить, мені потрібна була точність при записі кількості ресурсів у гравця. Чому мені потрібна була точність? Тому що у мене ресурси зазнають інфляції, або простіше можна сказати, гниють чи розпадаються. Тобто, якщо у вас на складі, умовно, там скількись 100 одиниць їжі, чи урану, чи чогось завгодно, через деякий час у вас буде менше. Пройде період напіврозпаду і буде 50. Я це реалізував через вже відомі вам тіки, тобто кожного тіка програма домножує число, яке там записане в цьому ресурсі, на число, яке трішки менше за одиницю. Так, щоб за скількись тіків накопичилось якраз той період напіврозпаду. І я подумав, там буде купа похибок заокруглення накопичуватись. Мені треба супервисоку точність. І я дав туди децимал. І це було помилка. Зараз розкажу чому. Взагалі, як ви помітили вже, у нас в цих стандартах FLOA 16, 264,
не відбувається обрізання числа. У нас відбувається завжди саме заокруження. І в цьому є певне раціо. Тому що якби ми завжди просто відкидали всі біти після якогось останнього, то в нас би завжди було заокруглення вниз. І в нас би більшість чисел, які ми порахували, були менші, ніж насправді мали би бути. А коли ми заокруглюємо, у нас деколи вгору, деколи вниз. І статистично це зрівноважується. Тобто в середньому у нас ці похибки не додаються одна до одної, і їх стає, ну, типу, в середньому очікування похибки нульове. Ось. Оце те, що я не врахував. Система вже продумана за мене. Ось. Значить, чому децимал був тут поганим вибором? По-перше, виявилося, що звичайний флот 32, який навіть менший за стандартом площинці Шарпа, за 15 тисяч тіків, тобто 5 хвилин гри, накопичив лише 0,02% похибки. Це абсолютно незначуще число для такого масштабу. А коли я флот 64 використав, взагалі менше, ніж 0,1%. Тобто гравець би ніколи цього не помітив, навіть у флот 32. А от децимал – це ненативний тип. Це означає, що на відміну від всіх інших флот 32-64, він не операція, точніше, з ним, додавання, множення, не конвертується в одну атомарну операцію процесора. Вона конвертується в 4 операції процесора, тому що він 128-бітний, це число потребує 128 бітів для запису, і воно не поміщається на регістр 64-бітного процесора. Тобто я зробив в 4 рази більше обчислень, ніж мені насправді треба було. Тобто процесор має розкласти на регістри, додати, потім зібрати ці регістри. Ось. І я проводив тести ці на швидкість виконання, і виявилося, що так, це може бути доволі серйозною проблемою масштабування. Це уповільнює? Так, ну це ще не уповільнює, але коли ми зробимо дуже велику мапу з великою кількістю цих ресурсів, тоді це може стати проблемою. Тобто мені довелося, я навіть ще досі цього не зробив, але мені доведеться все одно просто взяти і пошуком по всьому проєкту замінити всюди децимал на даблу. Тому що, ну, просто немає сенсу в тому, щоб використовувати цей тип. Тобто так, він дійсно точніший, в ньому в два рази більше бітів, але вони мені не потрібні. Ось. Так. Підсумок. Дійсні числа в комп'ютері опрацьовуються наближено. Зазвичай стандартної, вбудованої в програму вашу точності цілком вистачає. До речі, є деякі мови, от як обійшли деякі мови на тому сайті, який я на початку показував, як вони обійшли цю проблему. В деяких там просто стандартно флот 32 стоїть, та сама проблема виникає при інших додаваннях. А в деяких вбудовані прям справжні раціональні числа. Тобто це спеціальні математичні мови, де вам потрібні ідеальна аналітична точність, і вони прям записують, коли ти пишеш на цілу то на 10, вони записують як 1 поділити на 10. І тоді вони правильно все рахують. Ну, але це спеціалізовані такі потреби, як вони відкриваються. Ось, тобто стандартної точності вам точно цілком вистачить. Порівнюємо ми дійсні числа через знаки менше і більше, а не через строгу рівність. І заокруглюємо при виведенні. І децимал лише там, де він справді потрібен. Запитання? Коли буде право готово? Я оцінюю, що мені потрібно, якщо я от прямо зараз знайду художника, який мені зможе все намалювати, то мені потрібно десь півроку. От років на п'ять. Чекаю. А що за гра? Singularity – це ріал-таймова стратегія в темі цивілізації. Тобто ми розвиваємо людство від палеоліту до майбутнього. Прикольно. Я б таку подав. В цьому ролику, що про Майнкрафт, подивилися, скільки разів люди натрапили на цей баг. І на яких висотах? Як взагалі потім це? Ні, ну хтось один натрапив, якось спробував відтворити. І Мет Паркер про це дізнався з відео іншого блогера, який вже власне робив випробування. Справа в тому, я зможу сказати, що Майнкрафт – це насправді мова програмування, замаскована під гру. Тому що там можна прямо прописувати в консолі всілякі різні речі, які потім виконуються як код, по суті. Ось, і він там створив таку. Він, правда, не зовсім точно створив, він там одне число пропустив, ну, проклят,
виконали суто, але він прям перевіряв це паління. А Мет Паркер зробив краще через цикл. Там і в нього прям така є такий прямокутник, там щось 100 на 100 цих човнів, які падають з різних висот, і він прямо там вирахував програмним кодом, на яких висотах виникає проблема. Прикольно. А де ти збирав всю цю інформацію? Вона все таки доступна? Так, так. Це, ну, я ж кажу, цей сайт, який я на початку показував, сам стандарт є, і багато є блогів на цю тему, багато таких Stack Overflow. Дуже часто у лобочки виникає це питання. Я додав 0,1, 0,2, чому в мене не вийшло 0,3? Класно, дякую. Дякую.